все. Ми беремо. Вже наступного дня, 24 лютого, коли почалась агресія, військова агресія на територію України, ми почали пакування експонатів для евакуації. Був евакуйований так званий список номер один, тобто це найцінніші експонати, які зберігаються на Хортисі, пов'язані з історією Запорозького козацтва, з історією, власне, історію археології Хортиці, тобто саме унікальні експонати, які пов'язані з нашим регіоном, предмети з дорогоцінних металів, стародруки, живопис, найцінніші зразки, предмети озброєння.